Триває реформа місцевого самоврядування та територіальної організації влади. Невдовзі кількість добровільних об'єднань громад нашого краю може зрости. Жителі кількох населених пунктів прагнуть створити нові громади або ж доєднатися до вже існуючих. Одне з них – селище міського типу Заводське, що в Чортківському районі, де і побувала наша знімальна група. Заводська об'єднана територіальна громада не вельми чисельна. Лише понад 4,5 тисячі осіб. Окрім цього населеного пункту, до її складу входить село Угринь. Перемовини ведемо на сьогоднішній день з Горішньою Вигнанкою. Це єдине село, в якому ми ще не вели перемовин. На сьогоднішній день село Залісе і село Шманківки дали згоду нам на об'єднання, тільки на вибори з нами не пішли. Але в процесі вони своєї думки не змінили і готові приєднуватися в будь-який період. Потреба в додатковому об'єднанні не випадкова, адже технічний процес, в результаті якого на Тернопіллі утворилося 26 територіальних об'єднань, це ще не показник. Їхню реальну спроможність перевірить час. Тернопільська область, де сформовано 26 територіальних громад, з тих 26 громад практично дієздатні є 2/3, які можуть працювати успішно, ефективно і мають дуже серйозну перспективу. Європейський Союз відкрив фінансування на 97 мільйонів гривень, мільйонів євро, перепрошую, 97 мільйонів євро для територіальних громад. Сполучені Штати Америки відкрили 50 мільйонів доларів фінансування програм для територіальних громад. Навіть гіпотетично ми можемо пропустити, що в кінцевому результаті вся сума не піде там на реалізацію інфраструктурних об'єктів, проєктів, то все рівно частина, щонайменше третина, буде спрямована на інфраструктурні об'єкти. А це означає, що всі проєкти, що ви підготували, вони можуть спокійно брати участь в конкурсах Європейського Союзу, в програмах підтримки територіальних громад і програмах підтримки децентралізації. Громада має сама бути мотивована в наповненні бюджету. Законодавець або влада, як ми її називаємо, так, діє в цьому випадку мудро. Розвиток місцевих громад безпосередньо залежить і від наявної інфраструктури. У Заводському ще є над чим працювати. Працюємо над об'єднанням школи мистецтв і будинком культури в будинок творчості. Плануємо розмістити школу мистецтв в будинку культури на другому поверсі. Плануємо зробити кусочок дороги, відрізок десь близько 150 метрів. Також плануємо відкрити ЦНАП. З 1 серпня буде в нас управління соціального захисту населення. Тобто плануємо надати якісні послуги населенню, так, щоб покращити їх соціальний рівень життя. Турбує місцеве населення і майбутнє підростаючого покоління, особливо їхнє дозвілля та позакласна робота. На нашій території знаходиться музична школа, школа естетичного виховання, яка є одною з найкращих в районі. А зараз, на даний час, ми знаходимося в приміщенні найбільшого будинку культури району. Не використовувати дане приміщення для дітей абсолютно нераціонально. І в наших планах, в наших баченнях збереження даного будинку культури ключовим варіантом є перенесення школи естетичного виховання в дане приміщення. Всі потужності дозволяють для того, щоб це зробити. Фактично ми навчаємо більше як 200 дітей. І дане приміщення було б ідеально для них, для навчання хореографії, співом, всіма відділами, які займаються діти в школі естетичного виховання. Це було б прекрасно. Ми маємо зал майже на 700 чоловік. Для звітних концертів, для будь-яких виступів це було для нас ідеальний варіант. І на перспективу для розвитку громади це було б дуже гарно, дуже суттєво. Для втілення цих задумів потрібні кошти. У Заводському навіть бояться підраховувати, скільки їх потрібно. Чи вдасться зреалізувати задумане, стане відомо найближчим часом. Лакмусовий папірець в цьому процесі – якість життя населення в цих нових територіальних утвореннях.